Доброго дня. Так склалися події в нашому Логвицькому районі, колишньому сьогодні Миргородському, що виникла проблема у роботі Логвицької міської ради, яка вже на протязі, скажімо, 2 років, навіть трошки більше, не може ніяк вирішитися. І сьогодні вже дійшли до тієї крайньої точки, що нас змусило вийти на цю прес-конференцію. Спочатку, після виборів, було обрано депутатів міського голову і ніякого різних там думок у міській раді не було. Всі депутати вважали за те, що потрібно дати рік роботи міському голові команді. І кого голова запропонував на посади заступників, секретаря, інші посади, депутати одноголосно майже все це підтримали. Значить, рік відбулося роботи, і на протязі цього року роботи частина депутатів почала помічати, що щось відбувається незрозуміле. Розпочалися якісь незрозумілі будівництва на 14 мільйонів, на інші суми, які до свого завершення не доходили. І депутати почали вирікати ці питання до голови. Відповіді на ці питання ми не отримали. Тому в кінці кінців було, частина депутатів сформувала групу, яка називалась Логвиччина, до якої війшли 14 із 26 депутатів на той момент, на той час. І почало, скажімо, ну, нас хтось називає опозицією, я називав і називаю нас більшістю, тому що ми складали більшість. І почалися якісь протистояння з вирішенням питань. Значить, дійшли в кінці кінців до того, що з прийняттям бюджету голова дійшов до думки, що даним депутатам із групи 14 не потрібно ні слова надавати, ні думки їхні враховувати. Було дуже багато питань по фермерських питаннях, так як ми частина з нас фермери в цій групі. Багато питань було по інших. Значить, ці питання взагалі не ставилися на голосування, якщо ставилися, ні в якому разі не підтримувалися будь-якими шляхами. Якщо якісь питання наша група приймала, де голова накладав завжди вето, і в кінці кінців дійшли до того, що у нас, мабуть, залишився один шлях, це якимсь чином протистояти їм. Останній шлях – це було блокування, так, невідвідування частини сесій. Значить, до вирішення питання по заведенню нових депутатів наша група ходила на сесії, обговорювала питання, вирішувала, десь ми були проти, десь за. Але коли почали знищувати частину депутатів з нашої групи, ми прийшли до такого. І хотіли б прокоментувати, мабуть, останні події, які відбуваються у Логвицькій міській громаді. Останні події відбуваються, це мається на увазі, що сьогодні стоїть на кону проголосувати, так пояснює та група, що потрібно проголосувати частину питань, що стосуються військових, обов'язково. Ми не заперечуємо, ми написали листа голові, в якому зазначили, що ми готові в будь-який час, в будь-який момент прийти і проголосувати тільки військові питання, а питання, що стосуються політики, виключення депутатів чи заведення нових, пропонуємо розглянути потім. На що ж опоненти відповіли, що ні, спочатку буде заведення нових депутатів, а потім військові питання. Це, якщо коротенько, я такий маленький вступ, щоб громада розуміла, мої колеги продовжать свої думки висловлять.